Повторимо слово супермаркет. Англійською мовою ми скажемо supermarket. Supermarket. Давай побудуємо речення та перекладемо їх. Скажемо: у містечку є супермаркет. Слово «містечко» ми перекладаємо як town. Town. Велике місто у нас city, містечко маленьке town. Отже, there is a supermarket in the town. There is a supermarket in the town. У містечку є супермаркет. Далі давай скажемо, у місті є багато супермаркетів. Місто – city. Отже, there are many supermarkets in the city. There are many supermarkets in the city. У місті є багато супермаркетів. Наступне речення давай скажемо, там був великий супермаркет. There was a big supermarket. There was a big supermarket. Там був великий супермаркет. Далі давай скажемо, супермаркети у місті були нові. The supermarkets in the city were new. The supermarkets in the city were new. Супермаркети у місті були нові. Наступне речення, давай скажемо, Джері ходив до супермаркету вчора. Jerry went to the supermarket yesterday. Jerry went to the supermarket yesterday. Джері ходив до супермаркету вчора. Наступне речення, давай заперечимо і скажемо, Джері не ходив до супермаркету вчора. Jerry didn't go to the supermarket yesterday. Jerry didn't go to the supermarket yesterday. Джері не ходив до супермаркету вчора. Давай запитаємо, чи ходив Джері до супермаркету вчора? Did Jerry go to the supermarket yesterday? Did Jerry go to the supermarket yesterday? Чи ходив Джері до супермаркету вчора? Наступне речення, давай скажемо, Джері піде до супермаркету завтра. Jerry will go to the supermarket tomorrow. Jerry will go to the supermarket tomorrow. Джері піде до супермаркету завтра. Заперечимо і скажемо, Джері не піде до супермаркету завтра. Jerry will not go to the supermarket tomorrow. Jerry will not go to the supermarket tomorrow. Джері не піде до супермаркету завтра. І давай запитаємо, чи піде Джері до супермаркету завтра? Will Jerry go to the supermarket tomorrow? Will Jerry go to the supermarket tomorrow? Чи піде Джері до супермаркету завтра? Наступне речення, давай скажемо, ти можеш придбати їжу в супермаркеті. Слово їжа, нагадую, food. Отже, you may buy food in the supermarket. You may buy food in the supermarket. Ти можеш придбати їжу в супермаркеті. І ще одне речення. Ти повинен піти до супермаркету. Ти повинен піти до супермаркету. You must go to the supermarket. You must go to the supermarket. Ти повинен піти до супермаркету. Отже, ми з тобою повторили слово супермаркет, supermarket, та навчилися будувати нові речення з цим словом.